Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 11 жовтня орієнтовно склали. Особового складу близько 63 тисяч 110 осіб ліквідовано, танків 2504 одиниці, бойових броньованих машин 5 162, артилерійських систем 1496, РСЗВ, 353 одиниці, засобів ППО 181 одиниця, літаків 268. Гелікоптерів 235, автомобільної техніки та автоцистерн 3916, кораблів катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1114 одиниць, крилатих ракет 295, спеціальної техніки 136 одиниць. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському, Авдіївському та Краматорському напрямках.